За останні 2 роки ми накінець-то злізли з газової гли Російської Федерації. Близько 70% газу постачається з країн-членів Європейського Союзу. За ринковою ціною, а не за тією ціною, яка була підписана і погоджена у 2009 році. Друге. Ми забезпечили подання позовів проти Російської Федерації до Стокгольмського арбітражного суду. Україна вимагає від російського «Газпрому» повернення 16 мільярдів доларів США збитків, які Україна як переплатила по ціні на газ, так і не доотримала доходи від транзиту. Окремо зазначу, що Російська Федерація звернулася з позовом проти України на підставі тих самих газових контрактів щодо стягнення з української держави 27 мільярдів доларів США. За так званий пункт в контракті, який називався «take or pay» – або «бери, або плати». Ми вважаємо вимоги Російської Федерації безпідставні, і ми будемо боротись за те, щоб відстояти українські національні інтереси. Ціна закупівлі. Накінець-то в Україні немає посередників і газових олігархів, які наплодились за останні 20 років. Саме завдяки тому, що ціна була низька, начебто для населення, тільки з коштів платників податків із державного бюджету вимивались не десятки, а сотні мільйонів доларів США, на чому були сформовані газові олігархи, які, на жаль, і до сьогоднішнього дня мають ще й політичну присутність в українському парламенті, і окремі політичні сили на цьому далі грають. Далі. Як прем'єр, я не хотів би зараз повертатися до цього газового контракту в силу дуже багатьох причин. Але прийде час, коли нам треба буде дослідити, чи були відкати при оплаті за російський природній газ по цьому контракту і хто отримував ці відкати. Зараз відкатів немає, тому що немає посередника, є прямий контракт, як з «Газпромом», так і з нашими європейськими партнерами.